Фестивальний нон-стоп, понтонний міст, наш острів та вистава в метро. Програма «Культурна столиця» розказала про події на 2019 рік. Планують 13 великих подій. Найбільше заходів відбудеться влітку. Проєкти «Народна філармонія» та «Дніпровська ліга сміху» триватимуть протягом року. На початку червня традиційно фестиваль блогерів. Тепер учасників та локацій обіцяють значно більше. Далі у червні – «Букспейс». Проєкт «Наш острів» – це джаз на Дніпрі, танці та музика на пірсі, фестиваль «Облака» та новостворений «Open Air» «Безвіз». В останні вихідні вересня вперше в Дніпрі чекайте на «Гогольфест» і на завершення року – архітектурний фестиваль і турнір зі спортивних танців. Більше анонсів та деталі пообіцяли вже напередодні подій. Задаем некий новый темп и новый формат. То есть те события, которые мы планируем сделать, они наверняка будут резонировать на всю Украину. Монастырский остров превратится в такой, по сути дела, фестивальный остров, где будет идти три фестиваля, по выходным, то есть, по сути дела, в течение трех недель пройдет три фестиваля. Это джаз-фестиваль. Это фестиваль бардовской песни, мы его переносим на лето, на июль. И, значит, фестиваль «Безвиз». Для того, чтобы горожанам было удобнее туда добраться, мы планируем сделать понтонный мост. И благодаря ему, в общем, там 200 метров, и можно с набережной будет выйти прямо туда, на локацию фестиваля.